Ми з чоловіком вирішили, що ми маємо щось створювати, аби популяризувати українську Донеччину. На цьому столі ми робимо розкрій майбутніх виробів. Мені хотілося підкреслити оцю українськість, але чоловік забороняв вдягати вишиванку. Наталку дуже гарно знали, як про українську журналістку. Я багато за неї переживав. Підходить дядько і каже, вам не страшно? Я спочатку не зрозуміла, кажу, а що мені тут щось загрожує? Каже, на вас вишита рубашка. Ми забрали все, що нам потрібно буде для виробництва, і виїхали з дому. У авральному темпі, за допомогою всіх друзів та родичів, знайшли оце саме приміщення. Вже за рік після релокації бізнесу ми вийшли на ті показники, які мали до повномасштабного вторгнення. Цю мапу я завжди починаю збирати зі сходу. Сонце ж України сходить на Донеччині, Луганщині, тому це перші області. Дмитро і Наталя Поколенки – подружжя з Костянтинівки Донецької області. Ось цей пазл – мапа України – їхній найпопулярніший продукт. Близько 5 років тому на Донеччині вони заснували власне виробництво виробів із деревини «Вудлайк». Але що особливо радує, що наша Україна завжди разом. От вона завжди єдина. І на ній завжди є Крим, завжди є Донеччина і Луганщина. Коли ми її збираємо, ми бачимо, що вона от єдина, от ми її так от зшиваємо. У 2022 році родина мусила переїхати до Києва. І зараз тут, у приватному будинку в столиці, вони і працюють, і живуть. Все починається з дверей. Саме через них ми завозимо сировину у нашу майстерню. Ось уже майже 2 роки, як «Вудлайк» працює в Києві. Дмитро проводить екскурсію виробничим цехом, облаштованим у гаражі орендованого будинку. Тут подружжя працює разом. Дмитро розробляє макети майбутніх виробів, вирізає їх на спеціальному обладнанні. А Наталя освоїла шліфувальну машинку і доводить продукцію до ідеалу. Насправді, коли ми з чоловіком одружилися, це було понад 20 років тому, ми мріяли жити в Києві. Мрії здійснюються. Ну, але просто бачите, ми до цього прийшли в такий важкий спосіб. Через війну, через те, що почалося повномасштабне вторгнення. Ми не маємо права забувати нашу історію. Часом ці спогади болючі, неприємні і важкі. Та саме вони роблять нас нами. Війна в Україні почалася ще в 2014 році. І саме люди зі Сходу стали першими свідками тих подій. Тоді Наталя працювала журналісткою, а Дмитро – на промисловому підприємстві. Ми бачили невідомих людей, які заїжджали в місто, зокрема в наше. Вони розпитували, де палац культури. Цих людей видавала їхня там спортивна статура, рюкзачок за спиною, знаєте, і оце речення, а де у вас палац культури, ну це одразу не місцеві, а ще й з якимось російським акцентом. Ну, тобто, частина людей була заїжджих, а частина якихось місцевих, бомжів, або я не знаю, невдах, або тих, кого свого часу там не взяли, образили, і от всі ці люди врешті й захопили місто. Наталку дуже гарно знали, як про українську журналістку. І я багато за неї переживав. Мені хотілося підкреслити оцю українськість, але чоловік забороняв вдягати вишиванку. Бо він казав, ти розумієш, на тебе просто на вулиці можуть напасти. Вона ходила на ринки, в магазини, старалася розмовляти українською мовою. Це не принцип такий був. Я одного разу прийшла в ті дні до міського газового управління на якусь звірку документів, і на мені була сорочка, яку я, в принципі, ніколи вишиванкою не вважала. Ну, це була біла сорочка, ну, на якій там щось внизу там трошечки було вишите. В черзі якісь дядьки, бабки стоять. До мене підходить дядько і каже, вам не страшно? Я спочатку не зрозуміла, кажу, а що мені тут щось загрожує? Ну, звичайні люди, містяни, стоять в черзі. Каже, на вас вишита рубашка. Після того я повернулася додому і вирішила, що таки треба дослухатися до порад чоловіка.
Але це прям було дуже боляче. Після того, коли я можу, я ще раз купую вишиванку. І я дуже люблю цей одяг. 4 місяці Костянтинівка була в окупації. Зараз Дмитро згадує, як вони святкували звільнення міста нашими військовими. Ця сторінка в історії подружжя зі Сходу називається «Незламність». І досить скоро почалася нова, яку можна назвати «Сміливістю». У 2019 році ми з чоловіком вирішили, що треба перестати боятися. У нас були власні заощадження, і їх давно можна було витратити, щось придбати, але у нас був якийсь блок, не знаю, ну, певно, в голові. Я завжди хотів робити щось екологічне. Деревина, саме робота з деревиною, є такий вид екологічної діяльності, який завжди буде мати попит. Ми мріяли от робити щось своє, щось руками, що може і нас відволікти, і врешті воно популяризуватиме наш край. Мені здається, що люди, в принципі, в Україні мало знають про Донеччину, про українську Донеччину, з гарного боку. І ми хотіли намагатися змінити це, аби популяризувати наш край як красивий край, туристичний і український. І ми замовили обладнання і вирішили, що будемо робити сувенірку. Насправді, такий вибір власної справи був для цієї родини невипадковим. 100 років тому, в період НЕПу, прадід Дмитра теж мав свою майстерню. Він виготовляв дзеркала і дерев'яні рами до них. Мій прадід ось був теслярем. Він робив красиві багети для дзеркал. З бабусею вони робили саме і дзеркала. Тому що от Костянтинівка – це був на той момент майже столиця скляного виробництва. Ми заснували майстерню у Костянтинівці вдома на тому самому місці, де мав майстерню прадід мого чоловіка. Подружжя було настільки захоплене своєю ідеєю, що почало ділитися планами з друзями ще навіть до того, як приїхало обладнання. Почало просто друзям, знайомим розказувати, що ми це будемо робити. Ми чули, клас, ми дуже чекаємо, давайте вже щось покажіть, щось зробіть про Донеччину, там, а що це буде? Тобто зацікавлення певне було, ну, принаймні серед нашого оточення. І коли приїхав верстат, і я на Фейсбуці написала, що ось воно приїхало, ось наші там за 2 дні були там перші сувеніри, ми їх за 5 хвилин продали. Я не вірив спочатку, що у нас почнуть продаватися прямо з нуля. Але так вийшло. Тому що наша аудиторія була підготовлена і вона чекала. Подружжя надихнулося першими успіхами і почало активно працювати. Woodlike стала майстернею, де виготовляються сувеніри, мапи, кухонний декор, подарункові набори тощо. Наші клієнти кажуть, коли беруть нашу продукцію, що вона тепла і пахуча. Потроху докуповували обладнання, облаштовували майстерню. Ми її закінчили будувати десь за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. Приїхав новий верстат. Саме з Київщини він їхав. Як не дивно, на Київ він назад приїхав. 24 лютого 2022 року ми, як і вся Україна, мабуть, прокинулись тоді від вибухів. Але вибухи ми чули з Краматорська, які там відбувалися. Перше повідомлення, яке я побачила в Фейсбуці, було від колег, які вночі написали: «Росія напала на Україну». Ще деякий час подружжя перебувало в Костянтинівці. Та скоро стало зрозуміло, що треба залишати місто. Тож Дмитро з Наталею поїхали на Дніпропетровщину, де перебувала їхня донька. Десь місяць ми прожили на Дніпропетровщині, це місто Кам'янське. Я розумію, що ми не корисні. В країні війна, а в нас вдома є обладнання. І тут нам почали надходити замовлення на нашу вишиту мапу. У нас реальний був шок, і я думаю, що це було переломним моментом, після якого ми вирішили вернутися додому, забрати речі і вивезти обладнання. Ми думали, що нам далі робити, чим займатися, і ми вирішили їхати в Київ. Ця сторінка історії родини Поколенок називається «Релокація». І вона також пройшла не без випробувань. Ми майже тиждень шукали велику автівку, ми шукали водія з машиною, який допоможе нам все вивезти, бо обладнання габаритне, воно важке. І коли ми навіть знайшли ту автівку, проблемою стало знайти
навантажувач, тому що в місті залишався один останній. Все, що було, уже у травні повивозили. Тоді в Костянтинівці залишився останній навантажувач, який нам і допоміг перевезти оце обладнання. Так ми зібрали все і поїхали до Києва. Під'їжджаючи до Києва, нам подзвонив той чоловік, з яким були попередні домовленості про оренду, і сказав, що він передумав. Це був наступний шок, тому що ми їдемо, машина їде, куди нам все це дівати? У авральному темпі, за допомогою всіх друзів та родичів, знайшли оце саме приміщення. Тут трошки треба було доробляти, вимивати і все таке. Але потім ми дуже скоро зрозуміли, що це дуже зручно. Саме тут у нас виробництво і тут ми живемо. За майже 2 роки життя в Києві Наталя з Дмитром уже перевищили рівень виробництва, який у них був до релокації. Подружжя говорить, що в столиці все ж багато можливостей і перспектив для бізнесу. Це наша така собі CRM-система, коли ми записуємо наших замовників кожному місяці. За майже всі процеси виробництва відповідає чоловік. Але коли треба щось придумати, потрібно влаштувати там брейншторминг, потрібен новий дизайн або там новий продукт, тут долучаються всі члени нашої родини, включно з нашою донькою Марією, і кожен може щось запропонувати. Я трохи допомагаю з виробництвом, зі шліфуванням. Я цю машинку спочатку боялася, але тепер переважна більшість того, що ми робимо, шліфую саме я. Ми розуміємо, що зараз саме бізнесом займатися на Донеччині така справа не дуже. По-перше, є проблеми з закупівлею сировини, закупівлею якогось обладнання. Є така проблема, як продажі. Теж треба працювати з поштою. З точки зору ведення бізнесу, Київ зараз набагато краще, ніж Костянтинівка. Але ми завжди хочемо приїхати додому. Не можна просто взяти й описати словами те, що відчуває людина, змушена покинути свою землю, де її прадід започаткував справу життя, де вона з гордістю носила вишиванку наперекір загарбникам, де творила і жила. І сторінку своєї історії під назвою «Дім» ця людина ніколи не перегорне. Вдома, неподалік нашої хати, я це називала, коли в пости в Фейсбуці писала, локація за 300 метрів від хати. Неподалік нашої хати починався степ. І я туди дуже часто ходила. І це моє місце сили. Я дуже часто ходила туди, збирала трави. Найкрасивіший степ навесні, коли він квітне, особливо у травні. І мій улюблений чай – це чай з чебрецем. Я привезла сюди цілий мішок того чебрецю зі свого степу.